Доброго дня. Я за те, щоб всі рішення носили справедливий і державницький характер. Саме тому я обов'язково завтра о 8 ранку буду під Кабінетом міністрів захищати право Ірпеня бути центром Ірпінського району. Чому? Тому що Ірпінь реально по методиці Кабінету міністрів має абсолютно всі характеристики для того, щоб бути цим центром. Чому? Тому що Ірпінь десятками років розвивався як центр регіону. Ірпінь готовий приймати адміністративні виклики в зв'язку з тим, що він буде центром нашого району. І саме тому я вважаю, що кожен небайдужий житель міста має так само завтра в 8 ранку проявити свою позицію. До зустрічі!